Основна функція санітарного катера «Сокаль» – пошук, евакуація та надання медичної допомоги пораненим і постраждалим, які знаходяться у морі. Але нині у судна є інші завдання. Для того, щоб обмежити пересування хворих через КПП за кордони частини, щоб обмежити контактування з здоровими, було прийнято рішення використовувати санітарний катер для цілей ізоляції. І це цілком логічно, адже члени екіпажів кораблів та катерів, повертаючись з виконання поставлених завдань, є потенційно епіднебезпечними, тому підлягають обов'язковому огляду і низці протиепідемічних заходів. Катер поділено на медичну частину, котра містить власну вбиральню, душову та побутові кімнати, і місце, де перебуває екіпаж самого катера. Окремий вхід для хворих і окремий вхід для екіпажу. Тобто можна розвести шляхи, де перебувають хворі і де перебувають здорові люди. Завдяки злагодженій роботі екіпажу катера було відпрацьовано алгоритм прийому пацієнтів. На основі огляду хворих або потенційно заражених приймається рішення щодо подальшої тактики їх лікування, госпіталізації до військово-медичного клінічного центру Південного регіону або ж ізоляції на катері. Після того, як буде встановлено якась підозра, там хворий захворівший, його ізолюють в ізолятор, передягають його, знімають з нього його одежу. Тут є бойові санітари, які займаються саме тим, що вони одежу складають в спеціальне приміщення. В приміщеннях катера є два ізолятора, один ізолятор, якби так скажемо, загальний, один ізолятор для більш тяжких хворих. Є також приміщення операційної, де можна проводити лікувальні процедури, забезпечені монітором, який там може вказувати нам сатурацію кисню, може вказувати нам пульс, тиск, температуру, ну і дезінфекційними засобами, а також медикаментами для того, щоб надавати допомогу. За звичайних обставин санітарний катер здійснює і медичний супровід, а за потреби і лікування водолазів. Тому додатковим, так би мовити, бонусом для вірогідних пацієнтів стануть кисневі інгалятори, котрими забезпечений сокаль. Тут у нас кисневі інгалятори з киснем, тобто можна дати людині подихати киснем. Усі придатні приміщення були переобладнані в ізолятори. Окремо триматимуть хворих з тяжким перебігом коронавірусної хвороби. Подбали і про захист медпрацівників, яких забезпечили необхідними засобами індивідуального захисту. Самі ж медики відслідковують динаміку захворюваності в Україні та світі і озброюються теоретичними знаннями щодо протоколів лікування. Керівництво нам розповсюджує дані з клінікою даного захворювання, з методами його лікування, з методом профілактики. На кожному борту з наших тих, що є, є або медичний працівник, або позаштатні санітари, які ми регулярно збираємося і проводимо обговорення, лекції з приводу клініки, діагностики і лікування даного захворювання. Для мінімізації контактів харчування екіпажів відтепер відбувається безпосередньо на борту. А самі медичні працівники закликають неухильно усіх нас дотримуватися карантинних обмежень і заходів безпеки. У вас лише одне здоров'я, та й нам роботи менше, кажуть медики, і з ними не посперечаєшся.